Це історія, яка відбувалася в прекрасному Парижі року Божого 1482. Історія кохання та бажання. Настав час соборів, світ вступив у нове тисячоліття. Чоловік хотів піднятися до зірок. Напишіть свою історію у склі або камені. Час соборів настав. Натовп варварів знаходиться біля воріт міста. Впустіть цих язичників і вандалів. Кінець цього світу планується на 2000-й рік. Люк Фламандон, Рікардо Кочанте. Час соборів катедральних. Співає Іван Водвуд. C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle à Nantes-Jou Mais qu'un trossin qui est trop en doux Histoire d'amour et de désir Dans les édistes harmonies De la sculpture de la vie Tant au rendez-vous les transcrits pour des siècles et venir. Il est venu longtemps des cathédrales, la montre est une terre, dans un moment millénaire, Адже це найсвітліше, найпрекрасніше почуття. Це основа життя. Закоханих колись віддавали життя. Багато таких було. Кохання не вигадали поети. Адже за вигадку навіть найзаманливішу не жертвують життя. Це почуття реальне, унікальне за своєю творчою силою. Тож повіримо, всім єством і духом, розумом і серцем кохання було, є і буде, допоки існує життя. Чому це я про кохання? Затамуйте подих, друзі. У нас освічення. Він – Іван, вона – Ірина. Щасливі, а у нашому залі знову ж таки звучить музика.